Під час засідання Верховної Ради України її спікер боронився від нардепа Новинського всіма силами. Проганяв його від себе як нечисту силу. Інцидент трапився під час голосування за закон про перехід релігійних громад до новоствореної Православної Церкви України. Колишні регіонали намагалися його зірвати. Спочатку опозиційний блок і Відродження вимагали перерву, спікер відмовив. Однак з першого разу за закон таки не проголосували. І вже після Новинський намагався довести Парубію, що ця ініціатива рейдерська, а документ не треба ставити на повторне голосування. Відійди від мене! Нечисть! Відійди від мене! Зрештою, Новинський так і зробив, а закон ухвалили за 229 нардепів. Втім, опозиційний блок знайшов спосіб виграти час. Нардепи подали два проекти, які мають на меті відмінити документ. До того часу, поки Рада їх не розгляне, Парубій не зможе підписати закон. Загалом, документ передбачає механізми переходу релігійних громад до інших парафій. Відтепер затверджуватимуть на загальних зборах громади, якщо за нього проголосувало дві третини, а не половина, як пропонувало у першому варіанті документа. І я додам, раніше у адміністрації президента повідомляли, що станом на 15 січня до Православної Церкви України вже перейшли близько 70 парафій.